Прием, пассажирская платформа Перенична. Зачиняется дворя Брежна. Thank you.
тоже надо.
Наступна зупинка Кривий Дощ зачиняється двері обережно. Thank you.
Наступ на станції Києво-Волинське. Зачиняється дорога обережно.
Наступна станція Борисіївка зачиняється двері обережно. Я просто не могу.
із прямо до станції Дарниця. Наступна зупинка Рубежівська. Зачиняється двері обережно. Thank you.
наступна закон писарець, точніше стара барашна. Thank you.
Заплатка высирается, то ворочная стопа заплатка занят.
первого патриота Гитлера Ворович, на основной заповедь Троещина 2. Thank you.
Да, спасибо.
Да, станция должна быть разрешена подружка. Thank you.
Спасибо.